Російські війська завдали 2 артилерійські удари по акваторії Очаківської громади. Внаслідок обстрілу загиблих немає. Програма компенсації вартості генераторів у Миколаєві. Хто і як зможе податися? У Миколаєві облаштували бювет з роздачі питної води, захищений від погодних умов. Подробиці у випуску. Нестача корму, безпека працівників та тварин, проблеми з водопостачанням та світлом. Попри труднощі, Миколаївський зоопарк продовжує працювати. Подробиці далі. Протягом доби 5 січня російські війська завдали 2 артилерійські удари по акваторії Очаківської громади. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. В Очаківській громаді 5 січня армія Російської Федерації завдала ударів по акваторії о 8:53 та 22:55. Внаслідок обстрілу загиблих немає. У місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах ніч минула відносно спокійно. Двір навпроти старого залізничного вокзалу. Генератор тут придбали у жовтні. Для приладу збудували спеціальний бокс, від якого зробили розводку дротів по укриттях. Поки що його застосовували один раз, але жителі одразу зрозуміли, що це справа потрібна, говорить Андрій Гребенюк. Вирішили брати 5,5 кВт мощності. Він обезпечить і освітлення, зарядку акумуляторних приспособлень. И также можно и чайник закипятить, также можно и какой-то обогревательный киловаттный, полуторакиловаттный прибор включить. Когда не было света после обстрела, я не знаю сколько там часов, ну полутора суток, то больше. Сюда приходило очень много людей, ну соседи, я имею в виду, жители дома, и даже не жители, кто арендует или кто переехал с Херсона, Херсонской области. И здесь все подзаряжали телефоны, ноутбуки, планшеты. То есть электрогенератор сделал свое дело. Он обошелся нам 34 тысячи, не считая там завести его, привести в порядок, подготовить. Это все сделали сами. Но нам пришлось еще выложить приличную сумму на разводку, приобретение материала. Почему он обошелся больше 100 тысяч? Програму компенсації в цілому затвердили на сесії міської ради. Скористатися можуть мешканці багатоквартирних будинків різних форм власності. Компенсацію до 30 тисяч гривень або до 50% вартості генератора. Компенсації підлягає купівля генераторів від 3 кВт потужності. Враховуватимуться лише ті генератори, які закуплені від 1 червня. У випадку з генератором Андрія Гребенюка при вартості пристрою 34 тисячі гривень місто має повернути жильцям 17 тисяч. Уся процедура більш ретельна, тобто куди подавати, які саме документи, буде прийнята десь 15 січня. Після цього буде опубліковано у ЗМІ і всі бажаючі зможуть звернутися за такою компенсацією. Програма спрямована для створення локальних пунктів незламності, а не на заживлення цілого будинку електрикою, говорить Федір Панченко. Голова ОСББ на вулиці Крилова Олена Гордієнко розповідає, що в їх випадку, коли в будинку живе близько тисячі людей, генератор недоцільний. По-перше, це значне фінансове навантаження на співвласників, навіть якщо місто компенсує частину витрат. По-друге, ми не маємо окремого приміщення з постійною вентиляцією, де можна було б розташувати цей генератор. Ну, встановлювати його просто небо, а за правилами безпеки це 6 метрів зовні будинку. Виникає питання, а хто його буде охороняти, обслуговувати в той час, коли він працює. На старті, після узгодження алгоритму, міська влада планує надати близько 300 компенсацій. В подальшому обсяги збільшуватимуться, говорить Федір Панченко. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв. Кожні 2 дні до бювету Червоного Хреста за очищеною водою приходить місцева жителька Анджела. Жінка говорить, набирає 4 бутлі води для того, аби купати маленьку дитину та для пиття. Там це було неудобно, тут удобно дуже. Спасибі велике. А от скажіть, як часто приходите набиратись? Через кожні 2 дні прихожу, тому що у мене ребенок маленький, я купаю його такою водою, щоб він взагалі там. 4-5 баклажок в день і все.
Волонтери Червоного Хреста самостійно облаштували намет, в якому знаходяться два резервуари з питною водою загальним обсягом в 20 тисяч літрів. Це дозволяє щоденно забезпечувати миколаївців чистою водою в будь-яку погоду, розповідає Аркадій Дабагян. Це дві великі ємності, які ми встановили, потеплили їх для того, аби вони були всі погодні, в кожній з яких знаходиться по 10 тисяч літрів питної води. Вони між собою пов'язані, як два сосуди, і проміж ними є роздача води, з якої люди її набирають. Щоденно сюди привозимо ми воду водовозом з нашого виробництва, яке знаходиться тут в Миколаєві. Ми зробили його, закривши ось цим наметом, тому що розуміємо, що ця установка має бути всепогодною. Тобто ми розуміємо, що дощ, сніг, будь-що не має заважати людям забезпечувати свої первісні потреби, а питна вода – це є первісна потреба. Тричі на день до пункту роздачі питної води приходить Анна. Тут жінка набирає питну воду для побутових потреб. Якась надіжда на будущее, вдруг морози, вдруг що, все одно будемо з водичкою. Я утром прихожу, в обід прихожу і вечором. Я не можу більше одної баклажки насити. Це на день не вистачає. Чи я така неекономна? Чи що, от прийду, вроді нічого, посуду помила, кофе попила, руки помила і вже нема бути. Ємності ізольовані, система витримує мінусову температуру, а намет дозволяє набирати воду під час опадів. Наші інші центри видачі води, вони також отеплені, також всі погодні, але ось такого розміру намету допоки не мають. Будемо дивитись, як буде ситуація розвиватись з подачою води в місто. Може, продовжимо цю практику і будемо ставити їх скрізь. Коли вмивають в Миколаєві повністю водопостачання, то це як мінімум двічі на день ми маємо наповнювати, бо люди використовують цю воду вже не тільки як питеву, як просто воду. Якщо вода технічна є в кранах, то зазвичай одного разу то 20 тисяч літрів саме для цього мікрорайону. Ми розуміємо, що це одна із точок. Завжди буває достатньо. Загалом в місті 10 точок розповсюдження питної води від Червоного Хреста. Близько 140 тисяч літрів води на добу водовози розвозять на пункти роздачі. Утім, такого розміру утеплений бювет єдиний в Миколаєві, говорить Аркадій Дабагян. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Тости ще, чіпси навіть. Це перші набори в нас, в яких є чіпси. Це, напевно, для дітей. Діти будуть задоволені. Тут теж снеки. Дуже вразили хот-доги, сосиски консервовані. Це на родину. Це може бути там, де двоє-троє дітей. Набор дуже цікавий. Це перший такий цікавий набор. Набір для сімейний, для діток. Тут немає олії. І це найголовніше. Борошна олія у всіх наборах. Да, спагеті і багато, і консерва. Ганна приймає гуманітарний вантаж. На складі жінка почала допомагати після деокупації. Говорить, найголовніше для жителів Херсона, що продукти тепер не російські. Багато нашими машинами АТБ, машинами Сілько, дуже багато завозили продуктів. А потім, вони ж навіть, я не пробувала, але люди кажуть, що вони не смачні. Гуманітарний вантаж до Херсона доставили військовослужбовці Національної гвардії України. Майже 4 тонни картоплі, консерви, теплий одяг та понад 200 наборів зі смаколиками та розфарбовками для дітей. Було забезпечено доставку гуманітарного вантажу від Християнського благодійного фонду Нідерландів, який складається з близько 10 тонн різноманітної продукції. Це і одяг, це і продукти харчування, це і подарункові набори для дітей та мешканців міста. Гуманітарні вантажі в Херсон везуть з різних країн світу, що допомагає жителям міста, яке щоденно обстрілюють ворожі війська. Говорить очільниця міської військово-цивільної адміністрації Галина Лугова. Волонтерський рух шалено працює.
Тобто йде і медична допомога, і харчові набори, гігієнічні чистячі засоби, велика кількість генераторів надходить. Зараз обладнуємо укриття і бомбосховища, свічки, ліхтарики, теплий одяг, ковдри, питна вода. Все це дуже необхідне і нам допомагають. Такий самий гуманітарний вантаж представники Національної гвардії доставили і в громади Миколаївської області. Валентина Гурова, Суспільне новини, Херсон. Світлана працює в Миколаївському зоопарку 3 роки. За час повномасштабного вторгнення жінка з міста не виїжджала. Щодня ходила на роботу, часто доводилось залишатись на ніч через обстріли, говорить. Більше хвилювалась за тварин. Страшно, що працюєш, правда, да? І біжиш наниз, тому що хтось знає. І за їх страшно, тому що це ж животне, воно ж нічого не скаже тобі, нікуди не побіжить. Ну, а все одно. Скільки тут нам подарків понакидували, то це добре, що всі тварини живі. Доглядає Світлана за жирафами Нуру та Логаном. Ти хочеш кушати? Ну, ось світа дай. Ну, моя красавочка, кушай. Не спіши, пережовуй. Не спіши. А язичок покажи. Пережуй, пережуй спочатку. Давай, мій хороший. От, умничка, молодець, хороший, хороший. Ну, молодець такий, хороший, хороший хлопчик. В очі подивіться в їм, там все сказано. І страх, і щось вони хочуть, і ну все. Прийшов, погладив його, і воно тобі дивиться в очі. І можеш йому сказати, він нічого не скаже тобі у відповідь. Але ж тварини є дуже добре. Вибухи в місті ніяк не вплинули на тварин, говорить провідний науковий співробітник Віктор Дьяконов. Птицы больше всего реагируют, но никак в целом животные не реагируют на тот уровень шумового загрязнения, который создает война вокруг зоопарка. Они могут реагировать, вот как птицы, например, они могут реагировать из-за, ну, собственно, из-за того, что это птицы, из-за того, что им по природе необходимо при опасности вспорхнуть, например. Вот они слышат резкий звук. Спархивают и ударяются об решетку, которая сверху. Вот такие вот вопросы, ну, проблемы могут возникать. В целом для животных, для млекопитающих эти звуки, ну, так или иначе являются фоновыми. Потому что у нас на территории зоопарка всегда работала, ну, играла музыка. У нас недалеко от зоопарка 2 проспекта. То есть уровень шумового загрязнения у нас высокий. Станом на 6 січня проблем з водою та електропостачанням в закладі немає. Ми вийшли путем создания, викапування, ну, в общем, оборудования 2 скважин на території зоопарка. Для того, щоб вода в цих скважинах стала повністю пригодною для пиття, як для людей, так і для животних, ми встановили системи обратного осмоса, которые, ну, которые фильтруют эту воду и делают ее пригодной для питья абсолютно. В Чехии к нам поступил большой 80-киловаттный генератор. Еще у нас, кроме этого, еще у нас есть несколько генераторов на других объектах, которые у нас будут помогать обеспечивать бесперебойную подачу воды. З 24 лютого, за словами Віктора Дьяконова, прямих влучань в Миколаївський зоопарк не було. Проте до звіринця все ж долетіли ворожі ракети, але жодна з них не розірвалась на територію закладу. З уламків російських снарядів зробили окрему експозицію. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.